Не Галкіним єдиним. У Росії все частіше з'являються іноагенти із шоу-бізнесу. Російського репера, улюбленця мільйонів Оксимірона, після внесення до реєстру іноагентів оголосили у розшук. Всі вони там продались і змінились. У картці вказується, що репера розшукують за кримінальною статтею, але за якою саме – не йдеться. За паспортом він – Мирон Федоров. На його ім'я суд минулого року вже повісив 2 штрафи на 40 та 50 тисяч рублів. Спочатку за те, що він банально не мав маркування іноагент на сторінці у ВКонтакті. Потім через те, що репер у Мін'юст Росії не надав звітності, яку вимагає влада від іноагентів. Що там произошло? Саме таке, розумієш, ну от... Короче, іноагентство. Я почувствовав себе євреєм в 36-му році в Германії. Отримав Оксимірон від влади ще й через свій трек «Ойда». Суто штрафував його за те, що у цій пісні є нібито заклики до сепаратизму. І все частіше ми можемо спостерігати, як Путін намагається контролювати шоу-бізнес Росії. Для чого? У нього є великий страх. Люди, які думають не так, як він хоче. Очевидно, що Росія, як правопреємниця Совєтського Союзу, во многом переймає, ну, в кавичках, лучшие практики, которые использовались в совке. И очевидно, что как раз вот деление на категории угодных и неугодных эстрадных артистов, ну теперь это уже там блогеров условно, и прочих людей, которые пользуются общественным интересом, то для России это вопрос выживания. Після так званої інавгурації так званого президента, після так званих виборів, питання виживання загострилося. А ми будемо ограничувати так, як вирішили депутати Государственної Думи. Люди все більше починають розплющувати очі на реальність. Телевізор все частіше не допомагає. Ще більше підливають бензину у вогонь зірки, які також проти російської влади. І за такими зірками Путін відкрив особливе полювання. Очевидно, що влияние условного Моргенштерна или там другого российского представителя вот этого шоу-бизнеса на молодое поколение куда выше, чем Путина. И если кумир для молодежи говорит, что в России сегодня плохо, то это несет прямую угрозу той конструкции, которую Путин построил, и его власти в целом. Поэтому для любого авторитарного правителя первой задачей по удержанию власти является контроль над медиапространством. Так сталося і з Оксимироном. Репер після початку повномасштабного вторгнення виїхав за кордон, де встиг провести серію благодійних концертів на підтримку України. Сонечко, блін, кайф! І такі дії дуже заважають російському уряду. Проблема головної Росії, як би це смішно не звучало, це доволі свободний інтернет, ну, можливість людей через VPN виходити все-таки в глобальну сеть, слідити за трендами, слідити за тим, як живе загниваючий Запад, все, що їм там розказують. Ну і очевидно, коли у тебе є гроші, коли у тебе є аудиторія, то жити в путінській Росії, не піднімати голову, все время думати о том, що ти можеш чи не можеш говорити, ну, це мало кого устраивает. Російські зірки, які відмовляються бути частиною режиму Путіну, стають загрозою для і так уже хиткої влади диктатора. Але утримувати зірок, особливо молодих, Росії стає все складніше. Невдовзі з іноагентством Путіна це зіграє поганий жарт.